Ми продовжуємо ефір з паном Сергієм Бондарем. Говорили про те, що питання реформованості правоохоронних структур – це, м'яко кажучи, навіть не питання доволі часто. Зараз ми включимо телефоном, зателефонуємо пану Олександру Лабецькому. Доброго дня, пане Олександре. Ось набираємо зараз, це учасник Майдану, так? І пане Олександре, ви чуєте нас? Так, добре чую. Доброго дня, пане Олександре. Наскільки нам відомо, ви, власне, після Майдану все ж таки вирішили йти далі і потрапили в органи місцевої влади. Так. Так, пане Олександре. І ми хотіли б з вами обсудити кілька аспектів. Перший аспект. Чи чули ви вчорашню заяву ось народного депутата Мураєва з приводу того, що Майдан, власне, був нічим іншим, як державним переворотом, а не революцією? І, власне, відповідно, чи не є для вас це свідченням того, що відбувається певна тенденція до замарування такого собі Майдану і викривлення його інтерпретації, що він в собі ніс? Як ви до цього ставитесь? Ну, я до цього ставлюся негативно, до його висловлення, тому що якщо Мураєв читає інтернет і дивиться телевізор, то Революція Гідності пишеться з великої букви. І для людей, які пройшли Революцію Гідності, ми це знаємо чітко, що і революція слово, і слово гідність для нас це з великої букви. Можливо, пан Мураєв сплутав з жовтневою революцією, бо там тільки слово жовтнева з великої букви, а революція для них всіх далі з маленької букви, то для нас, українців, революція гідності – це є два слова з великої букви. Це є наша громадська дія, наша пряма громадська дія на ті виклики, які робила тамтешня влада. І я більше ніж переконаний, що саме їхній колишній президент з маленької букви Янукович тік в Росію, і зовсім не було державного повороту, була ганебна втеча їхнього президента з малої букви в сусідню країну, яка стала країною-агресором. А в нас закон і спосіб, у 2014 році пройшли вибори президента, у 2014 році пройшли вибори до Верховної Ради, і в 2015 році прийшли вибори в місцеві органи влади. У нас законно обрана влада. Пане Олександре, відповідно, чи вважаєте ви, що якось юридично, вже є реакція депутатів Верховній Раді, чи вважаєте ви, що якось юридично варто врегулювати, щоб ці заяви, щоб люди, які подібні заяви собі дозволяють, несли за це відповідальність юридично? Ну, скажу так, якщо Верховна Рада, як законодавчий орган, не врегулюється на найвищому рівні, то ця гідра буде піднімати голову в тому чи іншому місці тих чи інших проявах. Тому депутати, добре, що вони покинули цю студію, але нехай вони законодавчо врегульовують на законодавчому рівні, щоб ніякі особи, я не знаю, чи вони є навіть громадянами України, але напевно, що є, але громадянами інших держав, напевно, що є. Але ті особи, ті інші особи, більше не мали права говорити про це, бо за цю Революцію Гідності, за Майдан і за те, де ми зараз є, куди ми зараз рухаємося, дуже багато крові і людей поклали свої голови. На ваш погляд, чи не існує, чи існує зараз в Україні загроза контрреволюції найближчими роками? 2004-2010, тобто пройшло 6 років, так? 2014, ну, події розгортаються швидше, тобто ми так і прогнозували на Майдані, що про декілька років і спроби контрреволюції будуть. Воно так завжди було, так завжди і буде. Але занадто велику, ну, те, що воно контрреволюція наближається, це однозначно. Але я думаю, що в громадянському суспільстві, я ще раз наголошую, громадянське суспільство в Україні має сили, має достатньо активних людей, має достатньо перевірених людей війною, Майданом, щоб протистояти тому, щоб контрреволюція не відбулася. Але її планують. І, власне, останнє питання до вас, пане Олександре. З приводу того, на ваш погляд, наскільки, як змінюються люди, які потрапили у владу після Майдану, в результаті Майдану, скажімо так, і про які тенденції можна говорити? Чи всі люди, які потрапили з Майдану до влади, в принципі, далі лишились вірними тим принципам, які вони декларували під час Революції Гідності? Я думаю, що оцінку має давати люди, самі люди, тобто нам, як чиновникам і депутатам різних рівень, тобто це люди мають давати громадянське суспільство. Але хочу сказати, що
Ну, якщо взяти, наприклад, район, де я зараз є головою адміністрації, то від 1945 року по 2015 рік, тобто більше 70 років, було збудовано 130 кілометрів доріг. За останні два роки і 130 кілометрів доріг, які повністю були, зараз вийшли, ну, катастрофічні, зруйнувалися, а загалом сітка 400 кілометрів. І в горах нас доріг взагалі немає. То за останні два роки ми змогли капітально відремонтувати 70 кілометрів доріг. Багато це чи мало, але порівняно з 2010 по 2014 рік це 0 кілометрів. З 2015 по 2017 це 70 кілометрів. Тобто нам вдається що зробити. Можливо, не такими кроками, як хоче суспільство, але ми це робимо. Ну, тобто, я в принципі, вважаю, що ми рухаємось в тому напрямку, який декларувався, на ваш погляд. Ну, будь-якому разі, в 2014 році ми виступали за поступовий поступ до Європи. Так? То ми вже цього не маємо. І без візи помаленьку, ну, всі інші речі. Тобто ми помаленьку рухаємося до того. Ще крім того, ми хочемо, щоб Європа була в нас. То європейські зарплати, європейські цінності. І ми помаленьку мусимо будувати ті речі. Пане Олександре, дуже дякую вам, що долучились до нашої розмови. Гарного вам дня. Будемо на зв'язку. До побачення. Ну, власне, пане Сергію, ну, ось ваше бачення, то наскільки дійсно ось це питання останнє, яке я задавав, що наскільки люди змінились, ті, що декларували принципи Революції Гідності, коли потрапляли до влади. Якщо такої приблизно відсотковому співвідношенні, хто дійсно лишився вірним цим принципам, а скільки людей, виявляється, не зовсім то й планували цього, можливо, дотримуватись? Ну, дивіться, є суспільство, є Майдан, є там, кожен живе в якомусь багатоповерховому будинку. І кожна ця локація, кожне об'єднання громадян, воно є тим зрізом, власне, людських якостей. І я впевнений, що тут, знаєте, люди діляться на людей нормальних і на негідників. Звісно, подібні люди присутні, власне, у владі, у постмайданній владі. Але, ну, ми знаємо ряд активістів, котрі домоглися, власне, різних владних посад і намагаються змінювати от свої підрозділи і впроваджувати якісь новітні речі. Ми знаємо депутатів, і з ними співпрацюємо, котрі, ну, власне, після Майдану зайшли в владні кабінети і дійсно також намагаються сприяти і розвитку громадянського суспільства в тому числі. Але в чому ситуація? Система, котра укорінена, котра існує на даний момент, котра, ну, візуально виключно змінилась, але наповненням жодним чином, вона будь-яким чином намагається протидіяти. Я хочу згадати знову справу Бузини, коли в межах одного розслідування проводили порядка 500 тисяч аудіозаписів, ну, в буквальному сенсі усього патріотичного середовища, як мінімум Києва, від там рядового якогось активіста до журналіста і депутата. І, власне, цю справу використали як певний механізм і можливість або натиснути, або назбирати інформацію на тих людей активних, котрі, ну, дійсно не зрадили своїм принципам. Тобто, в принципі, пане Сергію, продовжується полювання, скажімо так, на найбільш активних і збирається компромат на них. Полювання продовжується, звісно, і за мною зараз теж із рядом наших активістів. Тобто все продовжується як завжди. Чи це звичайне відпрацювання там перед річницею Майдана, чи там немає у нас якихось радикальних намірів в цей день, то ні, немає. Так. Але я допускаю. Пане Сергію, так, про це ми поговоримо. Життя триває, точиться війна. У нас зараз новинка. Обрано нового голову Верховного суду України. Новий Верховний суд обрав суддю касаційного господарського суду, Верховного суду Валентину Данишеву. І вона, власне, новий суддя. Відбувається начебто судова реформа. Взагалі, ось ці процеси, в тому числі люстраційні, постлюстраційні. Як ви оцінюєте, особливо, якщо говорити про судову гілку влади? Тому що це дуже принципово. Були судді, які приймали рішення по Майдану, вони там, більшість з них нікуди не ділися і далі займають свої посади. Що відбувається там зараз? Наскільки активно громадськість долучається до цього? Ну, дивіться, ця людина, яку показали, я впевнений, що там 99% громадян, в принципі, не мають шансу навіть потрапити в засідання до цієї людини, бо це вищий господарський суд, там відбуваються касаційні розгляди, а в господарському праві, там, щоб дійти до касаційної інстанції, потрібно, ну, великий ресурс коштів витратити на адвокатську підтримку і так далі. Я можу судити по тим суддям, з котрими зустрічаюся. Ну, кожен звичайний громадянин рядовий, приходячи просто до суду з будь-якою заявою. І в чому ситуація? Ну, там станом, наприклад, на рік тому
то суддя, який судив мене там по домайданівським, майданівським справам, там Володимир Бугель, він перебував спокійно на своїй посаді, це Шевченківський суд. Судді, котрі там фальсифікували адмінпротоколи, котрі незаконно ув'язнювали активістів, вони всі при своїх посадах і зараз продовжують судити, власне, в тому числі активістів, перш за все активістів. Коли інспіруються і фабрикуються справи, то очевидно, що ці судді вони лишаються на гачку, і коли необхідно винести певного роду рішення, то смикають саме їх в першу чергу, тих людей, котрі себе скомпрометували під час тих буремних подій. І зараз вони перебувають на своїх посадах, ну, в такому форматі ручного судді. Ряд ухвал там по тій самій справі Бузини винесені були саме тими суддями, котрі фабрикували справу проти Майдану і потурали власне правоохоронним органам незаконним їхнім діям. Тобто вони ж зараз на гачку у, по суті, певних антимайданівських сил, скажімо так. Так, да, звісно. Власне, пане Сергію, ще один такий момент важливий. Ми говоримо про громадянське суспільство, у нас хвилинка. Ще така штука, як кажуть, зараз розвивається дуже непогано, це професійний активізм. Скажімо так, чи дійсно це відповідає дійсності і чи бореться здорова громадськість з нездоровою, скажімо так, з своєю пародією? Здорова громадськість усіма силами бореться з подібними явищами, коли там перемагає? Якісь, да, звісно, перемагає, нехай не стільки успішно в деяких моментах, але дійсно вдається там викривати певних псевдоактивістів і так далі, людей, котрі намагаються там спекулювати на чомусь, а в той же час мають якусь там свою або комерційну, або іншу мету. Вдається наводити лад, слава Богу. Ну, власне, на цій оптимістичній ноті ми закінчуємо наш ефір. Ми будемо говорити ще про багато подій, пов'язаних як з Майданом, так і, власне, з сучасністю, тому що це переплетені і взаємопов'язані дуже тісно речі. Лишайтесь з нами, далі багато важливого та цікавого.